За минулу добу на Волині виявили 61 новий випадок захворювання на COVID-19. Найбільше в Луцьку – 20 осіб. Та в Ківерцівському районі – 13 нових випадків. У Володимир-Волинському районі коронавірус виявили у 10 людей. У Луцькому районі – 4 нових випадки. У місті Нововолинську та Вратнівському районі – по 3 нових випадки. По 2 особи захворіло на коронавірус в Камінь-Каширському та Іваничівському районах. По одному новому випадку в Рожищенському, Любешівському, Ковальському та Турійському районах. За добу одужало 10 осіб. І, на жаль, 2 випадки коронавірусної хвороби закінчились летально. Помер 66-річний лучанин і 48-річна мешканка Камінь-Каширського району. Померла мешканка Камінь-Каширського району, працівник. Захворіла 4 червня, лікувалася амбулаторно. Була госпіталізована 8 червня в Камінь-Каширську центральну районну лікарню з діагнозом негоспітальна двобічна сегментарна пневмонія, підозрена ковід. У зв'язку з важкістю стану 10 червня була переведена в обласну інфекційну лікарню, де й померла. Також помер мешканець міста Луцька, який захворів 24.05, звернувся за медичною допомогою. 31 травня був госпіталізований в обласну інфекційну лікарню. 8 червня переведений в обласну клінічну лікарню, де й помер. Мав супутні захворювання серцево-судинної системи. Станом на 16 червня на Волині зареєстровано 1499 випадків COVID-19, підтверджених лабораторним методом ПЛР. Одужало 462 особи, 45 випадків хвороби завершилося летально. За минулу добу по Україні зафіксовано 666 нових випадків захворювання на COVID-19. Загалом на сьогодні в нашій країні лабораторно підтверджено 32 476 випадків коронавірусної хвороби.